Життєвий та творчий шлях Світлани Лелях не був простий. Ще з дитинства художниця бореться з важкою хворобою, тож змалку навчилась співчувати чужій біді. Тому тема голоду 30-х років минулого століття в її творчості виправдана. І загалом історія народу з його стражданнями та всесвітньо значимими постатями художниці близька. У незвичній техніці, крапковою графікою на кольоровому металі, вона виконала об'ємні роботи, портрети славних земляків та натюрморти. Такий спосіб художниця винайшла на зламі століть у 1999 році і відтоді її застосовує. Бажання автора сьогодні – мати власну майстерню та учнів. Хотілося б мати гарних учнів, щоб ця техніка збереглась в Україні, щоб її не вивезли за кордон. Вона одна єдина в світі, ця графіка крапкова. Робота над картинами непроста, проте доволі захоплююча. Кожна – витвір мистецтва, для художниці – як викликана дитина. Над однією роботою пані Світлана працює декілька місяців. Якщо портрет, над ним – якщо не спіша, працювати 3-4 місяці. А якщо вже, знаєте, піднатужитись, потрібно щось, десь зробити роботу, потрібно так не спати, не їсти місяць. Світлана Лелях неодноразово представляла на загал свої творчі доробки. Її роботи демонструють не лише в музеях Хмельниччини та України, а й за кордоном – у Росії, Польщі, Білорусії. Цікава техніка, над якою я працюю, і ще найкраще розгортаю цю техніку. І вже робила виставки, це на нинішній час 8-ма виставка. В містах, в селах, обласних центрах України. Займається автор також скульптурою. Нині працює над створенням меморіалу жертвам репресій та голодомору в рідному місті Нетішин. Зводить цей пам'ятник тендітна жінка за свої власні кошти. Але має надію, що до цієї доброї справи долучаться такі ж, як і вона, свідомі громадяни і справжні патріоти.